У мережі вийшов фільм «Нижний ешелон влади». Це фільм про відомого юриста Сергія Нижного, одного з найближчих соратників президента України Володимира Зеленського. Він пішов з життя у 21-му році у віці 40 років через тяжку хворобу. Автор та режисер фільму, український дипломат Михайло Бнуайріан, розповідає про історію юриста, який допомагав Зеленському у побудові політичного проекту та був одним з ідеологів його виборчої кампанії. Взяв участь у фільмі і міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський, який загинув цього року під час авіакатастрофи в Броварах. Він був однокурсником Нижного, а також працював в юридичній компанії, засновником якої був Сергій. Сам Бнуайріан написав, що фільм вийшов не так про Сергія, як про нашу країну, про нове покоління 40-річних, які самотужки завдяки своїм зусиллям та праці увійшли у верхній ешелон влади. Мне, как в 2014 году, он по просьбе Владимира Александровича подготовил весь пакет документов со своими помощниками-юристами, необходимые для регистрации кандидатов в президенты Украины Владимира Зеленского. Знаешь, 95-й квартал, кажу, ну да, я знаю, дивлюсь там, телебачу. Ты знаешь Володимира Зеленського? Кажу, що, ну, звичайно, це абсолютно впізнавана особа в українському суспільстві. А ти знаєш, що він може бути наступним президентом? Я кажу, ну, взагалі-то ні. Тобто, я думаю, ну, для мене це була взагалі інша реальність. Він каже, ми, ну, юридично і компанія Hillmont обслуговує 95-й квартал, і, каже, ми здружилися з Володимиром, і аналізуючи багато процесів, які відбуваються в Україні, каже, я побачив, що саме він може бути цією точкою перезавантаження. Ми знімали 8 місяців, провели понад 40 інтерв'ю, зробили 140 годин записів, зібрали по крихтах усі спогади про Сергія і написали справжню розповідь про людський подвиг. Але цей фільм вийшов не лише про Сергія Нижнього. Цей фільм про нас. Про наше з вами покоління, про покоління 40-річних, яке сформувалося разом із незалежною Україною. Цей фільм про новий ешелон влади, про тих, хто своїми силами та знаннями, інтелектом та завзяттям обов'язково підніметься і стане частиною нової держави.